13-14-15 вересня. Фестиваль «Республіка». Місто Кам'янець-Подільський. Ляпіс Трубіцької, Тартак, Валентин Стрикало, Луна, Сергій Бабкін, Мегамас та ще понад 40 кращих гуртів України та Європи. А також стріт-арт. 20 художників з 10 країн світу. Партнери. Фонд розвиток України. Фарба «Снежка». Поселяє та пригощає готель 7 днів. 13-14-15 вересня. Фестиваль «Республіка». Місто Кам'янець-Подільський. Мистецтво – наша зброя.